Вітаю вас, я Тетяна Крижановська. А отже в цей час в ефірі програма Вічна віч, де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури Володимир Крейденко. Будемо говорити про ймовірність економічного бронювання, можливість відновлення авіаперельотів платні дороги в Україні. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день. Одна з найдискусійніших тем осені в парламенті це економічне бронювання. Ваш колега, голова комітету Верховної ради з питань фінансів, податкової та митної діяльності Данило Гетьман, це стверджує, що економічне бронювання запровадять вже цього річ. Це реально я думаю, що реально, і я вірю в те, що економічне бронювання не те, що запровадиться, а і Зможе реалізуватися в цьому році, і люди, бізнесмени, підприємці зможуть прогнозувати свою діяльність і прогнозувати, що буде з їх співробітниками, забронювавши їх через різні механізми економічного бронювання, які зараз обговорюються і пропонуються. Я думаю, що ця визначеність вона додасть сил і впевненості для наших підприємців. У європейській бізнес асоціації відокремили чотири варіанти запровадження економічного бронювання: це або військовий збір в розмірі 20 тисяч гривень, або взяти за критерій середню зарплату у розмірі два. 2... Не 25, 35 тисяч гривень, що взагалі може бути підтримане парламентом. Зараз обговорюється багато варіантів і підраховується найефективніша модель для того, щоб і наповнювати бюджет, і для того, щоб вона не була ну загально доступна для всіх, і кожен. Підприємець не міг там на 100% забронювати всіх своїх е, е, співробітників. Тому, тому обговорюється і 20 тисяч. Я думаю, що, скоріш за все, буде модель, яка е, якраз наповнює бюджет на 20 тисяч. Це військовий збір, який йде напряму в, в до державного бюджету України. І відповідно ми використовуємо ці гроші для нашої оборони, оборонного сектору, закупівля, е, все, всього необхідного для наших військових, е, це матеріали, це зброя. Це заробітні плати, які ми якраз і можемо сплачувати з цього бюджету. Це зараз дуже актуально, на речі. Ну воно актуально вже е, третій рік, і до цього, в принципі, з 2014 року до повномасштабного вторгнення воно теж було актуальне. І якщо ми говоримо про військовий збір, то він був ще запроваджений у 2014 році. Е, він складав ось до, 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 до буквально там двох тижнів назад, складав півтора відсотки. І е, коли я цікавився і дивився, які кошти, це більше 130 мільярдів гривень наші громадяни сплатили з 2014 по 2019 рік цього військового збору. Звичайно, є питання. Є питання, куди да. ці гроші е, пішли. Mm -hmm. Чому в 2019 році, там з 2019 року, армія не була забезпечена на 100% всім необхідним. Mm -hmm. Є багато питань, але я думаю, що це історія, і ми маємо планувати наш бюджет і планувати наш оборонний сектор вже сьогодні. І mm -hmm. не звертати, не звертати увагу на минуле. Зрозуміло, що дискусій багато, е, звинувачень нинішньої влади теж багато, але. Е, Ну, знаєте, хто нічого не робить, того ніхто не критикує. Так, а дуже багато запитань в бізнесі чи реально отримати бронювання ФОПам. Я за те, щоб ФОПи отримували бронювання. Ну, Вибачте, у нас ФОПів більше, мабуть, ніж юридичних осіб і ТОВАК цих, які наймають працівників. І в більшості випадків, звичайний наш громадянин, він завжди підприємний і хоче, реєструє собі фізичну особи підприємець плачує податки, наймає людей і веде свій маленький бізнес. І таким людям треба давати шанси, давати можливість бронювати або себе. Або своїх співробітників для того, щоб вони теж могли е забезпечувати і. Е там я не знаю сектор і в оборони і забезпечували паливом, логістикою, і так далі. Ну, так, допомагали їм, звісно, щоб підтримувати це. Бо все, все тримається на, на, Середньо. не, не, на середньому бізнесі. да, Великий бізнес не закриває на 100% всі потреби нашої держави. Там і в харчуванні, і в перевезенні, і в паливі, і, да, і, і, і врешті. Мені здається, що завдяки середньому бізнесу ми зараз тримаємось. Наш бюджет, і податки і все інше так безумовно. так. і середній, і малий бізнес зараз такі важкі часи для всіх. І відповідальність, і сумлінна робота, і сплата податків вона дуже важлива зараз для того, щоб ми обороняли і захищали нашу державу. А ось український бізнес скаржиться зараз, що їх підприємства не мають можливості знов підтвердити статус критично важливих. Я знаю цю проблему, неодноразово вже говорили і чув цю проблематику. Я розумію, що може бути десь і бюрократи блокувати чи вимагати додаткових документів, але є постанова, яка визначає порядок бронювання, і вона має вичерпний перелік цих документів. Зрозуміло, що деякі підприємства вже... На другий раз не можуть зібрати ті необхідні документи, які потрібно було там, середня заробітна плата, найнижчі певного показника, там а, якісь угоди чи договори з а, там, оборонним сектором чи з, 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 з логістикою, і так, далі, і так далі, що відноситься до критичної такої інфраструктури чи критичних підприємств. І вже коли другий раз вони подають і немає а, цих основних документів, то звичайно або затягуються, або відмовляються. А до того моменту, поки цього пакету не буде. А вже ж коли є повний пакет, а вже ж, коли є всі необхідні документи, ну я не бачу проблеми для. Міністерств чи міноборони бронювати людей, мінекономіки, бронювати людей, продовжувати це бронювання тим паче, якщо там середня зарплата зберігається, умови зберігаються, все виконується, і вони приносять і економічну користь, і користь для нашої оборони. А чому, на вашу думку, це завистає в деяких органах? Ви знаєте, людський фактор. Я тут я скажу людський фактор, і все залежить від. Того чиновника, який е, приймає ці документи, один е, чиновник може прийняти йому визначено 10 днів, і він бере і він бере і в цей же день починає працювати з цими документами. А інший чекає 10 день і починає е, продивлятися ці документи. І на 10 день тільки бачить, що якогось документа немає, чи треба додаткова інформація. А це все час. А наші громадяни ну, розуміють, Вони що, кожен що якщо, день. якщо злетіло це бронювання, то так. вже його співробітника можуть забрати, мобілізувати і так далі. Це, це я з власного досвіду теж знаю. Я працював на державній службі, і всі дивувалися тому, що мені надходять документи, я зразу беру в роботу. А вони кажуть, нащо ти береш сьогодні в роботу? Якщо це 30 днів, є у тебе є 30 днів на те, щоб зробити цю роботу. Тому я думаю, тут більше суб'єктивного такого фактору людського і керівникам міністерств, і відповідальним, якраз директоратам чи управлінням, які цим займаються, опікуються, треба просто слідкувати для того, щоб не було затягування. Якщо можна зробити це сьогодні і зараз, Розглянути не треба затягувати. от Головне а ось військові, які вже так довго на фронті, вони навпаки критикують це економічне бронювання, тому що вони розуміють, що у них не буде можливості демобілізації. Дійсно, нам довелося на вимогу Міноборони на інформацію, яка з Генштаба надходила, ну, призупинити це питання демобілізації, бо дійсно. Росіяни нарощують кількість військових, нарощують, намагаються загарбати більше територій і більше. Техніки застосовувати. Вони ж не шкодують людей. У нас інший підхід і ну кардинально різний з росіянами. Якщо росіяни штурмують, то вони не рахують кількості кількості цих втрат. Тому люди потрібні, потрібен досвід. Але я думаю, це питання все одно стане щодо демобілізації наших солдат. Тож нас... треба їх міняти. Треба давати їм можливість відпочити. треба і відпочити не тиждень, не 10 днів, а відпочити Нормально для того, щоб вони відновилися і в принципі тоді передавали свій досвід новим солдатам або поверталися на ті позиції. Але треба цю теж це питання ну дуже ретельно підходити, обговорювати для того, щоб була справедливість. Тобто, поки до цього парламент не повертається питання, так на сьогодні це питання стоїть в рамках дискусії, але до прийняття рішення я поки не бачу. Питання по вашому профілю. Ви виступаєте за 100% вибронювання у всіх працівників автомобільних перевізників. На якому етапі зараз це? І які кроки ви вже зробили? Дивіться, ну зробили багато. Кроків було. Купа звернень було, і зустрічі з бізнесом, і зустрічі з прем'єр-міністром, звернення до прем'єр-міністра, обіцянки прем'єр-міністра підняти цей рівень бронювання. На жаль, він достатньо так і не дійшов. Ми досі дискутуємо. бо... Є розуміння того, що без логістики ми не витяг, ми, ми, ми дуже тяжко будемо витягувати і оборону, і е, такі поточні е, справи, які потрібно для перевести з пункту в пункт. B, ну, продукти, товари, послуги, це взагалі це і, все і, і без цього. ніяк. Ми, ми пам'ятаємо цю паливну кризу, коли е, не було чим доставляти, і е, теж паливо і для військових, і для цивільних. І якщо Перевізники не будуть заброньовані, то ну, буде велика проблема. Бо там на велику фуру чи на цей бензовоз ти не посадиш просто людину з вулиці. Вона має все одно мати ці навички, мати відповідну категорію, і їх не так багато. Цих співробітників, саме логістичних цих компаній, які забезпечують в тому числі нашу оборону. Так, там вже потрібна певна категорія у водія, що була не у всіх є. І категорія і. Без окрім досвід має бути, бо да, ви ж розумієте, може фуру можна, да, Якщо ти фурою їдеш, це е, додаткова небезпека на дорогах, і треба довести цей товар. Щоб, е, у нас ці вантажівки і бензовози вони доїхали до пункту призначення, а не десь там зупинилися, і, і все, і на цьому закінчилося. А як бути з випадками, коли водії не повертаються за кордону, залишаючи транспортні засоби за межами України? Це не масова історія. Дійсно, такі випадки є, і до мене звертаються перевізники і питають, як в цьому випадку діяти. Це теж людський фактор в тому плані, що коли людина виїжджає за кордон, у неї є дозвіл, є завдання там привести необхідний товар, чи перевести щось. В європейський союз чи з європейського союзу у них є всі необхідні документи? Вони перетинають кордон і не завжди люди, які сидять за кермом, не завжди. Порядку. Сумлінно, сумлінно да, відносяться до цього дозволу і до розуміння, що відповідальність несуть роботодавця. А роботодавець не може теж заглянути там, в голову людини або сидіти поряд з ним і доїжджати там, до крайньої точки, і, і слідкувати, що він повернеться. Але це не масово, це ви знаєте, якщо так брати там 50 випадків, то на 50, я думаю, що два випадки. Mm. Тому точно не масово, точно можна. Довіряти людям, але є випадки, коли, наприклад, сім'я переїжджає, там дружина вже 5 років там, чи 3 роки це, до цього виїхала, там є діти, чи виїхала рік назад, вже вони там щось мають, це, так, почали обшились, нове та. життя, і вони телефонують там, своєму тату, чоловіку і говорять про те, що а ти ж будеш виїжджати, давайте і лишайся з нами. Ну, І зрозуміло, це теж такі відносини людські, і багато хто мені дзвонить. Говорить, що от дзвонив, на мене, працював 15 років, довіряли на 100%, переїхав в кордон, залишив на майданчику фуру і сказав: ти знаєш? Там моя сім'я виїхала 7 місяців назад в Польщу. У мене близьких немає в Україні, так не залишилося. Є, є там дружина, є діти, і ну я мушу тут залишитися. Вибачай, я, проплати, я проплатив. Я цю, проплатив цю стоянку там на тиждень за цю фуру. Будь ласка, вийшли когось іншого, щоб вони забрали цю фуру і перевезли. Це життя. Це від від цього ні ніхто не застрахований. Я думаю, що це не тільки там перевізники, це і стосується і військових, які бувають, не повертаються, коли їдуть відрядження. На відпочинок їдуть десь відновитися за кордоном і теж не повертається. Це теж не масово, але це людський фактор. Тут, тут ніхто не може спрогнозувати чи гарантувати. Вже у мене перевізники питають, можливо, брати якусь там розписку нотаріальну, що він повернеться. Але ж ну ми всі розуміємо, що ну, розписка у вас Все залишиться, залишиться а він а за людина. Там да тому тут, тут просто відповідальність людини і сумлінність. Навіть під час великої війни піднімалось питання стосовно платних доріг ця тема зараз актуальна. Точно не актуально під час війни. Ну не про які платні дороги мова не може йти. Йшла мова до, до повномасштабного вторгнення, що треба вводити платні дороги. Це європейський досвід. і Якщо ми хочемо мати альтернативні хороші дороги, то ми маємо запроваджувати цей механізм сплати за проїжджені ці кілометри. Але Зараз мені здається, це нереально. Це нереально і ну, немає, немає такої і потреби і економічної складу. Бо інвестор не буде в воюючу країну заходити і вкладати. вкладати кошти. Але в чому було питання? Чому я не підтримував платні дороги, бо е, минулі е, керівники там Автодора чи е, агентство відновлення, у них був, був підхід такий, що беруть дорогу, яка вже є, модернізують і беруть за це кошти. А я стою на позиції того, що ви брати не можете ту, яка вже побудована. Е, будуйте е, поряд альтернативно до. Рогу вкладаєте з самого початку свої з кошти з нуля, і тоді конкуруйте. Ось безкоштовно ось платно А то виходить, що ми передамо вже там зрозуміло, що вони не в ідеальному стані, але це вже база. І чому ми, а, а як тоді ми маємо шукати альтернативу безкоштовних доріг для наших громадян, якщо ми передамо ці на модернізацію, так звісно, це взагалі мені здається не дуже чемно. З їх сторони <світ> тому під, під підхід точно я буду підтримувати підхід, коли будується з нуля, е, вкладаються кошти, і потім на бізнесовій історії е, відбиваються ці кошти для цього підприємця чи компанії, яка вклала і побудувала для, для наших громадян дорогу. А вже наші громадяни будуть вибирати, чи вони хочуть там по ідеальній їхати <світ> там 160-180 км, кілометрів, чи вони хочуть 90 їхати, і е, по тій, яка є на даному етапі. Минулого року було дуже багато анонсування щодо відновлення часткового авіапростору країни. Спочатку це був Львів, потім Ужгород, а також Бориспіль. Потім це все припинилось так. Ну, неодноразово час від часу піднімається це питання, але я теж відповідально ставлюся до цього процесу і стою на позиціях, того, що поки у нас не буде ППО, яке збиває балістику, поки ми не закриємо наш авіапростір цим залізним куполом, так як в Ізраїлі. Ну, ну нема про що говорити. Мені здається, бо, це Бо Ну, ви знаєте, все реально, і президент доводить те, що те, що ми вважали нереальним, воно стається. Всі говорили про Петріоти, що ми їх ніколи не отримаємо, Ми їх отримуємо. Всі говорили про F-16, Ніколи в житті Україна не отримає ці F-16, шістнадцять. Вже отримали, вже так. використовуємо. Я думаю, що це перспектива буде, але треба підходити зважено, не говорити, знаєте... Такими фразами, які можуть людям сподобатись, я розумію, що легше за все е, сісти в літак і там полетіти е, десь за кордон, тим, кому це можна робити, кому дозволено. А що важко зараз знайти там квиточки на е, залізничний транспорт, автобусам не завжди. Е, Дуже комфортно доїхати, бо кордони, перевірки, черги так, і так дуже далі дуже великий час. Займає Тому другу. я розумію для чого це, але я, я маю теж розуміти, що люди, які сідають в літак, ну вони на 99, хоча б 9 відсотків, вони захищені. А якщо балістика вона там летить 10 хвилин чи 5 хвилин, а що робити тим пасажирам або 2 хвилини, в залежності від того, звідки її запустили? Що пасажирам робити, якщо вони вже в літаку? І в цьому просторі розумієте, вони не спустяться там в підземний якийсь там паркінг чи в бомбосховище. Вони вже, вже заложники цієї ситуації, тому поки гарантування на 99% хоча б відсотків не буде їх безпеки. Я буду стояти на тому, що це робити не можна. Але Ізраїль вже маленька країна, а в нас велика Заліз, залізний купол. Тут ключове слово залізний купол, який е, ну, відбиває 99% тих е, ракет а, і зрозуміло. балістики, яка там йде з недружніх до неї країн. Тому вони мають цей купол, вони угу. мають цю систему, яка забезпечує захист. І тоді можна про це говорити. Якщо наші західні партнери або Ізраїль допоможуть нам побудувати цей залізний купол, то я думаю, що можна хоч наступний день запускати авіапростір і запрошувати авіакомпанії сюди. Бо теж страхування пасажирів дуже велике. От хто зайде сюди і буде страхувати пасажирів, яка компанія? Я думаю, ніхто. Ну говорять, що є потенційні, але жодного документа, підтверджуючи те, що там страхова компанія... на словах лише на мені словах, здається. лише да, дайте документи, що готові страхувати, Офіційно. що готові взяти на себе відповідальність, коли вони пускають на борт пасажирів і перевозять їх там з того ж Ужгорода, хоча б з Ужгорода, там не так далеко до кордону, яві я простору там Європейського Союзу. Але ти ми ж, ну, коли теж літають бачимо, ракети, це дуже ми ж теж довго? бачимо, що ці ракети і. Істіка теж залітають і в польські на польську територію, і бачимо і в Румунію, і вони не збиваються. І це теж близькість до кордону не гарантує теж 100% безпеку для авіаперевізника для пасажира. Знову активізувалися повідомлення щодо виборів у 2025 році. Це взагалі як реально чи тільки після закінчення воєнного стану? Безумовно, тільки після закінчення, бо під час. Воєнного стану ми не можемо забезпечити небезпеку людей, які мають прийти на дільниці зробити свій вибір. У нас біля мільйона. Військовослужбовців, які захищають нашу країну, як там забезпечити були вони мають тримати позиції. Вони ж не скажуть, ви почекайте там ми сьогодні, сьогодні да ми проголосуємо, а завтра продовжимо. Ну так, так не буває. Так навіть хто хто в мріях чи в якихось там блакитних хмаринках літає, той не може таке говорити. Я думаю, що всі люди, які адекватно оцінюють ситуацію, ну Точно стоять на тому, що давайте проводити. І ніхто не говорить про те, що там виборів не буде, чи їх треба затягувати, і, і так далі. Закінчиться... А Закінчити варіант. А варіант один закінчення війни, забезпечення безпеки для людей, які йдуть на вибори для наших громадян, і проводимо. Нема проблем. 90 днів закінчується воєнний стан. ЦВК випускає там відповідні постанови про початок там виборчої кампанії. Реєструються кандидати, партії в президенти. Я не знаю, там місцеві органи влади в спочатку президент. Очі, бо знаєте, ну дуже важко теж прогнозувати, як буде. Я би такий, що стояв би на позиціях, що треба проводити вибори одночасно. Одночасно і президента, і Верховної Ради, і можливо, навіть в місцеві ради чи обласні ради, там чи в районні ради, і так далі. Це треба робити. Для чого це робити? Для того, щоб зекономити ресурс. Бо Кожен організація виборів вона коштує багато так звісно, грошей, ви і, і у нас не зараз, не не ті стан, Винтель який, час щоб і час, стільки. щоб щоб стільки грошей е, викидати на те, щоб організувати вибори. Якщо ми разом організуємо, якщо разом проведемо, то я думаю, що і людям знаєте, буде легше один раз е, сходити на ці виборчі дільниці, зробити свій вибір, е, чим ходити там три рази, і це розтягнуто буде в часі. Але вони ще не можуть вирішити, чи це буде онлайн, чи це буде онлайн, чи треба приходити. Вона зараз законодавство говорить про те, що тільки треба приходити фізично, пред'являти паспорт громадянина України, бути в реєстрі виборців, перевіряти там себе. Іншого шляху немає. Ну так, звісно, як ще Підтвердити, що плюс люди, які знаходяться за кордоном, теж треба щоб більшість або повернулися, або більшість стала на консульський облік для того, щоб а, можна було там. можна було голосувати там. Я теж це не виключаю. Я вважаю, що це правильно Бо у нас купа громадян зараз знаходиться за кордоном і. Для того щоб вони повернулися, для того щоб вони обрали кандидата його програму, і було у них розуміння, куди вони назад повертаються, і хто з якою програмою йде, вони мають також висловити свою думку і проголосувати. Це, це важливо, бо я розумію, що не всі повернуться. Але вони залишаються нашими громадянами, і поки у них є паспорт громадянина України, це конституційне право зробити своє волевиявлення. А як на вашу думку, нам треба повертати українців, щоб вони повернулися додому? безпековий фактор? Якщо буде безпека, я думаю, що. Багато людей, які зараз знаходяться за кордоном, вони повернуться. Бо зв'язують тут же не тільки говориться про економіку, не тільки говориться про інфраструктуру сучасну і так далі. Де, ну, на жаль, не вроблено щось, але не все. І багато що є попереду і міняти, і реформи, і так далі. Десь їм треба щось запропонувати. Але, ви знаєте, зв'язки родинні, вони і прив'язка. Більшість людей, от я, я багато спілкуюся, вони хочуть або виїхали за кордон і повертаються, бо тягне завжди додому. І так. там, як би ти не хотів, ти залишаєшся. Чужою людиною, бо інша мова, інша культура, інші традиції треба шукати себе, треба більше проявляти себе для того, щоб знайти роботу, для того, щоб на тебе звернули увагу. А це все час, сили, енергія. А приїжджаючи додому, рідна мова, рідна атмосфера. Тому я думаю, що люди будуть повертатися головне закінчити війну на наших умовах, зберегти територію, суверенітет і. Єдність нашої нації, бо е, зрозуміло, що росіяни намагаються зараз посіяти якусь паніку, е, зробити так, щоб ми воювали один проти одного так, і шукали, і шукали дуже, ворога активно. всередині, але ми маємо всі розуміти, що ворог зовні. закінчиться війна. Повернемо наші території і можемо тоді грати в політику, шукати, як кажуть, там темну чорну кішку так, в темній так. кімнаті? Да, але але це це вже це вже другий сценарій і другий час. А український план перемоги чи є бажання в наших західних партнерів примусити Росію закінчити війну? Я скажу, що більшість західних західних країн вони готові впроваджувати цей план, вони його розуміють. І в більшості випадків президент напрацьовував цей план у співпраці і з консультаціями з західними партнерами. Бо без розуміння того, що західні партнери це сприймуть, ну точно ніхто це не робить. І перше було якраз цей план презентований в Сполучених Штатах кандидатам в президенти і. І там велика роль Сполучених Штатів і в оборонній сфері, і в тому ж запрошенні нашої країни в НАТО. Бо Сполучені Штати фінансують НАТО так. і вони можуть диктувати умови так. і угу. говорити про те, що ми вважаємо так, і більшість країн прислуховуються угу. до, до цих вимог чи до цього до цієї думки. Тому угу. Я думаю, що поступово і ті країни, які настроєні проти України, чи якось відмежовуються від подій, які відбуваються в центрі Європи, вони також будуть підтримувати цей план, або, хоча б, не протидіяти йому, а займати позицію. Ми не протидіємо, але ми дозволяємо реалізувати. Бо багато. Питань і в Європейському Союзі, і в НАТО як структурі має ухвалюватися всіма членами. І якщо навіть одна країна проти, то вони не можуть цей консенсус знайти і, відповідно, ухвалити ті чи інші рішення. А такі країни є, на жаль, які піддаються впливам Російської Федерації, які є. Політики, які фінансуються там опосередковано Російською Федерацією в західних країнах, і відстоюють десь цінності чи наративи Російської Федерації, бо цю об'єктивну інформацію громадяни Європейського Союзу не завжди отримують з телевізора, з інтернету, і у кого більше грошей, у кого є більше там, людей, які. Можуть донести цю думку, а це Росія скуповує там лідерів думок західних, яких можуть скупити і нав'язують їм свої наративи. А ті вже розказують з позиції російських наративів про ситуацію в Україні: що десь щось можна поступитися, десь ми щось програємо. Нічого ми не програємо. Ми воюємо з країною, яка яку боїться весь світ, і це друга там за потенціалом військовим країна в світі. А ми її стримуємо. А ми її стримуємо. Ми стримуємо своєю своєю єдністю і вірою в те, що ми воюємо за свої території, за свої домівки, за своїх людей. Ви амбасадором волонтерського проекту Добробат. Що вже вдалося втілити? Вдалося об'єднати 50 тисяч волонтерів. Навколо цього руху руху відновлення нашої країни, бо ми бачимо кожен день обстріли. Ми бачимо кожен день руйнування через Російську Федерацію, через агресію. У нас в 10 регіонах вже є осередки цієї організації. Добробат є волонтери, які кожен день роблять свою роботу в навіть в той час. Закінчили основну роботу, як волонтери поїхали розбирати завали, чи відбудовувати дахи, вставляти вікна, двері, допомагати людям справлятися з цими викликами, які є. Це е, дуже. Такий потужний і великий проєкт, який об'єднує людей за цінностями, і він такий, знаєте, як братерський проєкт, в тому плані, що всі допомагають один одному. І у нас багато ситуацій, коли там в Донецькій області, чи в Херсонській області, чи в Миколаївській, чи в Харківській ми виїжджаємо, допомагаємо там нашому громадянину, жителю Харківщини, допомагаємо відновити будинок. Він стає до лав, їде в Херсон, допомагає Херсонцям. І і... У нас люди Ці, ця мережа вона будується кожен день. Вона розвивається, і я бачу великий потенціал. І шукають і будівельні матеріали, і фінанси шукають і люди. І я, як амбасадор зустрічаюся з міжнародними фондами, депутатами за кордоном, які також є амбасадорами нашого проекту, діючими депутатами там в Європейському Союзі, в Великобританії. Вони також звертаються там до донорів, звертаються до своїх компаній для того, щоб закупити матеріал. Бо тут питання в тому, щоб був матеріал. Руки є, вміння є. Там відновити дах чи вікна зробити. Чи, ну, це називається fast recovery, яке зараз модно використовувати. От в цьому напрямі ми працюємо. Вже більше трьох тисяч будинків відновлено Добробатом. Там я не знаю тисячі виїздів по розбору завалів, бо теж людям треба допомогти. Якщо вони планують відновити свій будинок, спочатку треба прибрати всю територію після обстрілу. Ми співпрацюємо з МЧС для того, щоб вони перевірили до до того як наші волонтери виїжджають, перевірили територію для того, щоб не було там вибухових предметів і люди могли працювати. І ось, ось ця співпраця вона дарує надію, і дуже Ой, так. багато навіть закордонних партнерів і наших друзів в парламентах вони дивуються, кажуть, ми ну це унікальний досвід як для, ви всього, робите, для всього світу. Як ви це робите? Вам руйнують будинки, а ви не дивитесь, не, не плачете, де? не сидите да. і не, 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 не там журітесь, а ви берете, закочуєте рукави, і йдете, допомагаєте. Один одному і цей процес не зупинити. Я певен, що так ми відбудуємо всю країну, але для того, щоб це зробити, нам треба ресурси. Я мається на увазі ресурси будівельні для того, щоб це відновити. Бо не вистачає, тільки там переклерили дах, черепиця, вікна. Знову обстріли, знову там страждають, десь посічено десь щось. І у нас кожен день на сайті Добробата, є сайт Добробата, Люди можуть подавати заявки онлайн про те, що у них трапилося, що у них зруйнувалося. І якщо є матеріали і є можливість, то наші волонтери виїжджають і Добробатівці об'єднуються і відновлюють те, що можуть зробити. Зрозуміло, що немає. Знаєте, ну, звісно, на та цих так, матеріалів, так, бо так. навіть держава не може на 100% забезпечити так, всіма матеріалами чи компенсацію на ці матеріали наших громадян. Тому працюємо разом з обласними адміністраціями, працюємо з центральною владою, з місцевою владою, працюємо з іншими фондами і громадськими організаціями, які працюють і в Україні і за кордоном, і знаходимо і будуємо цю синергію, яка допомагає нашим громадянам. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава дякую вам. Нашим сьогоднішнім гостем був народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури Володимир Крайденко. Економічне бронювання дуже чуттєва тема як для тих, хто працює у тилу, так і для тих, хто захищає країну на фронті. В парламенті теж немає одностайності. Особливо щодо розміру податку для бронювання працівника чи ФОПа, фігурувала сума у 20 тисяч гривень. Володимир Крайденко вважає, що коли законопроект буде розглянутий в стінах Верховної Ради і проголосований, то безумовно ці цифри можуть змінюватися. Залежить від обґрунтування, яке надасть авторський колектив чи ті депутати, які зареєстрували альтернативні законопроекти. Кабінет міністрів знає детальну економіку, він знає детальну галузь, він знає, скільки податків сплачується, скільки людей працює на підприємствах. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної діяльності Данило Гетьманцев стверджує, що економічне бронювання запровадять вже цьогоріч. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube. Фейсбук, Інстаграм, WhatsApp, Телеграм чи TikTok. це була програма Вічна віч навіч». я, Тетяна Крижановська. Прощаюсь з вами рівно на тиждень.